Доброго здоров'я та мирного неба усім бажає Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр» та творча група передачі «Тема». Вітаю вас, я Анна Бендюх, переклад на жестову мову здійснює Оксана Фіновська. І нині говоримо про волонтерство, про громадські організації, які допомагають нашим хлопцям, які воюють на неоголошеній війні на сході нашої держави. Говоримо про із учасниками бойових дій, про мобілізацію, про те, що чекає найближчим часом нашу державу і загалом про те, як люди, зібравшись, гуртувавшись, допомагають тим, хто нині відстоює нашу незалежність на сході держави. Знайомтеся, сьогодні у нас в студії Андрій Васильович Шутяк, керівник громадської організації «За конкретні справи» у Ярмолинецькому районі, учасник бойових дій, він же тимчасово виконуючий обов'язки голови Ярмолинецької районної державної адміністрації. А також Олександр Петрович Савчук, командир відділення, учасник бойових дій. Разом з тим, людина активна, громадський активіст, він очолює громадську організацію «За конкретні справи» у Чемеровецькому районі. Вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Я хочу розпочати, власне, з того, що і Майдан, і перша хвиля мобілізації, власне, розпочалася з громадянської активності, з того, що люди були небайдужими. Нині держава на різних рівнях державної влади, виконавчої, законотворчої, чимало мовиться про необхідність допомоги військовим. Людям, які активно боронять нашу незалежність, нашу суверенність і цілісність на сході нашої держави. Як ви, як люди, які вже побували в тому пеклі, оцінюєте забезпеченість наших військ всім необхідним для того, аби активно і ефективно виконувати бойові завдання, які перед військовими ставить держава? Пане Андрію. Ну, я вам скажу, що дійсно хотілося б, щоб забезпечення військовослужбовців, які призиваються сьогодні, які є мобілізовані, були кращими. Тому що зрозуміло, що сьогодні, коли ми говоримо про забезпеченість, зокрема, безпосередньо, що стосується засобів індивідуального захисту, що стосується форменого одягу, він різним частинам і підрозділам потрібний різний. Є загально статутна форма, яка повинна надаватися безпосередньо кожному військовослужбовцю і мобілізованому, але, звичайно, потрібно, щоб була і змінна форма. Тому що видати одну форму і одні бір – цього недостатньо. Тим більше виникає питання із цим списанням так само цього майна. Ну, якщо під час бойових дій, наприклад, згоріла та форма, згорів бронежилет чи втрачена була каска під час бойового завдання, і тут виникають питання, такі колапси, розумієте? Тому хотілося б, щоб оце... Тобто вже цей військовослужбовець попадає під відповідні якісь статті, санкції і таке інше. Ну, цього не повинно бути. Є бойовий наказ, і я думаю, що коли підрозділи виконують його, і сталося те, що сталося, скажімо, в цьому, я думаю, що тут треба відпрацювати механізм, як, щоб він не задівав ту людину, ну, самі розумієте, що психологічні стан цієї людини він вже, скажімо, такий важкий. А ще при цьому ця бумажна волокіта, ця бюрократія, її треба забирати. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от, власне, психологічна допомога, на якому етапі вона має розпочинатися? Під час виконання бойових завдань, ну, скажімо, там, в тилу. Після того, як людина повертається до цивільного життя, відносно мирного, тому що ми всі фактично перебуваємо в тому стані неоголошеної війни і в стані, коли і наші діти нині говорять про війну, яка начебто не йде тут, не на Хмельниччині, але разом з тим вони все це переживають. Значно складніше тим людям, які призиваються, які вже є мобілізовані, які можуть потрапити під мобілізацію. Коли? Чи вже має бути та психологічна допомога надаватися ще до того, як людина, чоловік потрапить у ті умови? Ви знаєте, я буквально тиждень назад повернувся з зони НАТО. На даний момент я знаходжуся в період ротації, коли готується новий підрозділ до відбуття туди. Хочу сказати, що мені повезло за честь, і
служити з тими людьми з третьої хвилі мобілізації. В основі підрозділу складали такі добровольці, ті люди, які йшли добровільно. І ці люди, вони є найбільш психологічно в рівноваженні, найбільш психологічно стійкі. І говорити про те, що таким людям менше цього доводиться, що ці люди потребують. Це люди, які стержень, в яких є стержень, які були готові до того, що вони розуміють, що в будь-який момент вони можуть віддати своє життя за батьківщину. В подальшому, я думаю, що це питання повинно бути більш стосуватися військових психологів, які повинні, працюючи з підрозділом, брати людей, тому що кожна людина є в способі індивідуальна. Тут багато залежить від віку людина. Стара людина старша, вона вже більш-менш характер сформований. Від тих умов, в яких вона виростала, в яких вона знаходилася, її психологічне відношення до тих обставин, які відбуваються. Тому це питання вибіркове. З свого досвіду я скажу, що в основному то психологічно люди стійкі до цих питань. Но ви правильно. Нині вже шоста хвиля. Да. Я думаю, що мабуть, добровольців не так багато залишилося. Так, якщо я хотів сказати, що хвиля добровольців закінчується. І ті люди йдуть туди, попадають, які вже несуть якусь з собою чуть-чуть озлобленість і чуть-чуть задають запитання, чому я. І люди, які будували свої плани, і для цих людей, можливо, потрібна робота з психологом, для того, щоб пояснити, якщо в нього не настільки розвинуті почуття патріотизму, розуміння, що це є необхідність, мабуть, напевно, з ним треба спочатку попрацювати з психологом, пояснити йому, що зробити. Ось більше 20 років ніхто системно не займався вихованням того патріотизму. Так? Так, я думаю, що, в принципі, по психологічній стійкості працювати потрібно в період мобілізації, при відборі людей, які мобілізуються, під час виконання безпосередньо в підрозділі, де він виконує бойове завдання в самій зоні антитерористичної операції, після повернення до виходу. І, звичайно, потрібно працювати з військовослужбовцями, які звільняються в запас, які йдуть, демобілізуються. Тому що я рахую, що не кожна людина, відправляючись в зону АТО, на першій стадії, розмовляючи з психологом, він психолог сам приділить і подивиться по людині, чи готова вона подолати психологічний бар'єр щодо знищення ворога. Тому що насправді вбити людину це не є просто. Не просто саме в психологічному аспекті. І коли людина, психолог попрацює і побачить, що людина готова подолати цей бар'єр, отакі люди, психологічно стійкі, вони повинні відбиратися і дійсно брати участь. А якщо людина психологічно не стійка і не зможе подолати бар'єр, а ми тільки поставимо, бо в нас є там план до двору, да, показники, і відправимо туди, я вам скажу, що це буде проблема безпосередньо військової частини, безпосереднього підрозділу. Тому що, перше, на цю людину не можна буде покластися в бою. Ви розумієте? Коли, що таке дія підрозділу? Це єдиний механізм, який працює чітко і злагоджено. Кожен знає, що він має робити під час атаки, чи засідки, чи таке інше. Тому, звичайно, психологічна стійкість – це має дуже важливе значення. І тому я думаю, що ми маємо в первинному, значить, під час мобілізації відбирати психологічно стійких людей. Людина, яка не є психологічно стійкою, в нас є куди задіяти їх в інших підрозділах, мається на увазі. Якщо він не може воювати, хай він копає окоп або ремонтує техніку і таке інше. Те, що потрібно також для боїв і ведення бою, техніка потрібна, тому я думаю, що це також буде також корисна робота. Нині на Ярмолинеччині, на Городоччині, на Чемеровеччині ви як громадські активісти як намагаєтесь допомогти тим людям, які або нині перебувають на полі бою поруч із лінією фронту, ну, будемо говорити, таких є. Війна начебто не оголошена, але вона від того не перестає бути війною. І тим людям, які повертаються вже назад після ротації, після перебувши оту третю хвилю, хтось нині в четвертій хвилі залишається там. Чим може громада, громадські активісти допомогти людям? Як допомагаєте?
Ну, давайте насамперед скажемо, нам треба просто відкинути на сьогоднішній день саме питання антитерористичної операції, а і дійсно сказати відкрито, що ця війна, справжня війна, не оголошена, але вона є справжньою, тому антитерористична операція, вона триває від 4 днів і там до тижня, це визначено, тому я думаю, просто треба говорити, що це війна. А щодо допомоги, звичайно, ми співпрацюємо як громадська організація, співпрацюємо із волонтерами, безпосередньо в Ярмолинському районі ми співпрацюємо, так і називається у нас організація волонтери Ярмолинеччини. Ми з ними тісно співпрацюємо, відправляємо у зону АТО, що Донецьку, що Луганську область, продукти харчування по потребі частини, значить, і підрозділів, які звертаються, зокрема, наші співвітчизники, земляки, які там перебувають, вони надсилають нам запити, що їм вкрай необхідне. Тобто, що... насамперед йде цільова допомога? Звичайно, цільова. Тому що, ви розумієте, можна надавати допомогу. Ми стикалися таким, тому що я був призваний в першій хвилі мобілізації, то, ну, самі розумієте, тоді не все так просто, і це перші досвіди самої війни, ведення війни, і ніхто, то в чому ми, по-перше, йшли зі своєю навіть формою, та, яка була у кожного. А потім ми почали стикатися з тими проблемами, які вже характерні були для конкретно для Донецької, Луганської області, тому що там більш степова зона, там вже потрібно було те, що нам було потрібно, ми зверталися. Бо приходила, наприклад, допомога від людей, да? Вони нам присилали, але ми розуміли, що це добре, люди хочуть нам допомогти, але нам воно на той час не було потрібно. Тобто нам було потрібно, наприклад, конкретні речі. Да? Наприклад, потрібні були приціли оптичні, були потрібні тепловізори, були потрібні нічники і тактичні ці ремені. Ну, багато всякого такого, що потрібно безпосередньо там для ведення більш ефективного бою. Пане Олександре, на сьогоднішній час що насамперед треба? Насамперед. І яка потреба у військових там? І що можуть зробити громадські активісти тут? Ну, перше за все, потреба військових там обов'язково є, тому що присутність військових – це є фактор стримування. Це обов'язково. Ведуться бойові дії чи не ведуться бойові дії. Той факт, що там знаходиться певна кількість військовослужбовців, це впливає на свідомість тих людей, які знаходяться по ту сторону барикад, скажімо, по ту сторону розмежування. Я говорю, що, повернувшись тиждень назад, можу розказати реальну ситуацію, що там на даний момент ще служать люди, які йдучи в армію, вклали в свою амуніцію, він йде добровольцем людина і вкладає свою амуніцію біля 2000 доларів. Це та людина затрачає, щоб себе одіти. В нашому підрозділі, в основному, я можу сказати, що перед виїздом, коли ми перед виїздом туди в зону АТО зверталися, то в основному наш підрозділ забезпечений. Основним засобами захисту – бронежилети, форма, підміна форма, яка нам не потрібна, підрозділ забезпечений і здатний забезпечити на виїзд своїх бійців. Але разом з тим спецзасоби, такі як дороговартісні прибори, як тепловізори, як біноклі, як визначення, прибори для визначення відстані для снайперів роботи, це те, що покладається, все-таки залишається за волонтерами. Це то, по що ми звертаємося до волонтерів і співпрацюємо разом з волонтерами. Нам доводилося виходити і за кордон, зв'язуватись з нашою діаспорою, яка знаходиться за кордоном, їх підключати, просити, щоб вони включались. В місцеві ходити організації, в Хмельницькому, до речі, хочу подякувати особливо підприємству. Пізніше скажу, яке нам допомогло, яке нам дало посильну допомогу. На даний момент військовослужбовців діти не в статутну форму, тому що статутна форма вона залишається тільки, щоб, якщо говорити відверто, це для зустріч, для проведення офіційних зустрічей і офіційних якихось церемоній. А безпосередньо життя захищає і обігріває тіло, це форма, яка надана або цими волонтерами, да, або військовослужбовцям придбано особисто. Рух, волонтерський рух – це є основа життєдіяльності армії на даний момент.
Тому що починаючи від, як я говорю, зупинявся, спецзасобів, форми, закінчуючи харчуванням. Якщо в нас на місці дислокації ми забезпечуємо нормально, можна похарчуватися, держава забезпечує продукції, нормально готується їжа, то для того, щоб група виходила на вихід, нам дають сухпай. Той сухпай, ну практично людина, якщо нам, ми половину часу проводимо по місці дислокації, половину на виході, то прожити цей місяць на сухпай це неможливо. Тому що це опять ми вживали за рахунок тих харчів, які нам надавали волонтери. Не передбачено статутом, не змінено, скажімо, чому так трапляється? Чи недостатнє фінансування армії? Я би сказав, потрібно тут сказати таким чином. Змінювати стандарти? В першій хвилі мобілізації нам надавали сухпай американського виробництва. Скажімо так, там дійсно передбачено індивідуально для людини, і це дійсно передбачено на різні, як то кажуть, такі ситуації. І в різних ситуаціях можна з цим сухпаєм вижити. І дійсно передбачено для бійця, для військового. Наші сухпаї на сьогоднішній день, ті, які надають, якщо ви їх бачили, в свій час їм пропонували міністру оборони і показували його. Тобто це в першу чергу не якість харчування. Тому би хотілося краще, щоб вони відносилися до цього. І держава повинна, і Міністерство оборони, проводячи тендери, повинно звертати увагу в першу чергу на якість і використовувати це, взяти за основу фактор бойових дій. От воно має бути тісно пов'язане. Тому що закінчується там, наприклад, бій, чи там йде обстріл, закінчується обстріл, хлопці знаходять в перекритих щілинах чи в окопах, як, наприклад, без вогню, там мають вони харчуватися, і харчуватися так, щоб було і тепле, і це. Це передбачено сухпаєм безпосередньо голландським і американським, там без проблем. Тобто, тому, я думаю, можна взяти за основу передові країни, і в нас сировина є, своя власна, є все для того, щоб зробити кращий сухпай, передбачений для військових. Я думаю, що це можливо в наших умовах. І тут не є питання таке затрат. Тут питання контролю, і буде все нормально. Що необхідно? Якщо можна, стосовно якості сухпаю, можу сказати на прикладі. В нас там є якості психологічної розгрузки кішки і собачки. Коли ми ж приходимо, то хоч якась розрядка, і вони там живуть, вони наші друзі, вони нам допомагають в цьому плані, щоб себе заспокоїти в цьому. Значить, коли ми... Психологи? Да, психологи, наші психологи. Коли їм надаємо цю супу, вони відмовляються їсти. Коли кішка і собака відмовляються їсти то, що пропонують людині. То це найкращий показник якості цих продуктів. Саме правильно, тому що в історії навіть королі, коли давали пробувати вино, їжу, чи воно отруєне, чи не отруєне. Тому саме так, то це говорить про якість цього харчування. Тому, я говорю... Що можуть зробити люди? Що сьогодні хмельничани можуть зробити для того, аби допомогти? Я вам скажу, що хмельничани, і не тільки хмельничани, а безпосередньо області, в цілому по країні. Ви знаєте, що там, скажімо так, на передовій, в зоні АТО, ніхто, скажімо так, не ділить на Хмельниччину, Полтавщину, Рівненщину. Коли приходить допомога, розділяють всіх. І насправді от це є певне також фактор єднання нашої там хлопців з різних областей, з різних підрозділів. Якщо, наприклад, приходить, там ніхто не відмовить. Хлопці, там у вас є, наприклад, банка сала, там вам передали щось солодке, а там вам це... Питань немає. Хлопці, беріть, приходиш на блокпост, є НЗД, там стоїть чи склад. Питань немає. Що вам потрібно? Зразу пропонують, ідіть, беріть, що ви хочете. Тому, я думаю, подякувати треба всім українцям нашої держави, всім волонтерам, ті, які допомагають нашим Збройним силам, Національній гвардії, всім добровольчим батальйонам, які беруть участь. Саме завдяки народу України сьогодні військові і всі, хто там знаходиться, боронять територію і кордони наші. Якщо можна, так. Мені все-таки хотілося б Хмельниччину виділити, тому що там з нами служать зі всієї України люди, але Хмельниччину хочуть виділити, тому що навіть ті мої товариші, мої колеги, співслуживці виділяють, які з Дніпропетровська кажуть, що в нас, так як в Хмельниччині, активно волонтерський рух не проводиться. Наскільки потужно працюється на Хмельниччині, це воно на фоні чи України можна, от ви пов'язуєте це з тим, що свого часу на Хмельниччині було чимало військових заводів, дуже багато військових об'єктів було?
розташована? Ні, я це не пов'язую. Це чисто, напевно, що якийсь дух, такий патріотизм. Я більше з цим пов'язую. Тому що я знаю багатьох волонтерів, які не пов'язані ні з колишнім підприємством, нічого. Вони самі підприємці або ще щось. Ну, наскільки вони активно працюють, мені приємно. Я пишаюся, що я хмельничанин. Коли приїжджають до нас волонтери з Хмельниччини, це... Я пишаюся, що я хмельничанин. Завдяки їм, завдяки роботі цих волонтерів. Я приїхав буквально звідти, на другий день до мене приходить жінка, Оксана Петрович, доброго дня. Знаєте, хочу дуже вам подякувати. Мій син на даний момент знаходиться в Житомирському полігоні. Приїхали ваші представники вашої громадської організації за конкретні справи. Привезли по два комплекти форми, 4 комплекти рубашок вони привезли. Привезли Берцівну. Каже, там дуже солдати вражені. Хмельниччина і хмельничани відділяються. Все-таки в цьому плані можна позитивно. Не хочу нікого образити. І з інших областей провозять. Но Хмельниччина заслуговує і знаки. Патріотизму і свідомість от наших власне, людей. Власне, стосовно свідомості і стосовно психологічного фактору. Побутує така думка, що коли в нас на рівні держави в владних кабінетах з високих трибун починають говорити про перемир'я, в той момент громадянська активність спадає. Так. Чи так це? Це 100% залежність. Я думаю, на ті люди, які випадково попали і не настільки є віддані цьому волонтерському руху, на них це впливає. Про що вам допомагати, про що ви говорите, які кошти, які продукти, яка форма одягу? Там немає війни. Кому я буду давати? Там немає ні війни. Вас де перемир'я, про що ви говорите? Звичайно, так. Угу. Люди навіть не задумуються, що я так, як я раніше говорив, що перебування цих солдат вже там в тих умовах, які вони перебувають, там умови зовсім не з медом. Тому що я коли зайшов після тої палатки, після тих всього... Місць, де ми там перебували, я зайшов в будинок, то мені ці кольори, навіть самий факт, це вже вражає. Я зайшов по іншому дивишся на світ. Так, зовсім по-іншому. Тому кажу, це неправильний підхід, це чуть-чуть неправильно. І можливо, можна владці, чуть-чуть в цьому їхня є провина. Це якось зглажується. В нас же перемир'я, в нас же тишина, нам же це не потрібно. Дуже багато військової частини для того, щоб прикрити, я напевно думаю, на рівні держави, щоб прикрити свої недоліки, вони говорять про те, що насправді не є. Ми часто в інтернеті, буваючи там, навіть в планшетах, ми дивимося, що от же зразки форми українські, такі зразки, але цього їх там немає. Це то, що воділа людина, я ще раз говорю, або сама купила, або її надали волонтери. Водіті. А та форма лежить на всякий випадок. Чи прилетить президент, от ми були, коли в нас на день ВДВ, наші сусіди там приїжджали, ми бачили, як приїжджав президент туди, і вже була всім вказівка, щоб бути, одіти всім статутну форму. Всі повинні бути в статутній формі. Це та форма, яку я не ношу, якою я не користуюсь, вона типу рахується як парадна. Я повинен її одіти для того, щоб чиновники побачили, що ми всі на одне лице, що ми всі одинакові, що ми відповідаємо статутну мову. Що треба змінити? Підхід? Систему і підхід. Якщо оце обов'язково треба змінити. От те, що говорить Олександр Петрович, да, дійсно, ну треба нам відійти від цього совка і від цієї показухи. Має бути форма розроблена практична, і має бути не отак, от, що ми, скажімо, построїли військових там для якоїсь клоунади, для якогось це. Да, є війська, да, в нас так, вони мають бути відповідно забезпечені. І отримати форму тільки для якихось, для того є парадна форма, а не статутна. От. І вона також має бути розроблена для... Моя думка така, що вона має бути розроблена в тому числі врахуванням наших історичних, нашої історії, починаючи ще з далеких часів. От. Тут вже мають попрацювати. А форма, яка використовується, скажімо, як бойова, вона має бути практична, вона має витримувати те навантаження, вона має не горіти. А коли нам пересилають форму і говорять про те, що вона все, вона пропітана, ми її пробуємо, палимо, вона горить і ще плавиться, то ну, про що ми говоримо? А звітують про те, що все в нас нормально. І, звичайно, мені не зрозуміло, якщо розроблена дана форма сьогодні для військ, що вона робить на ринках? От я цього не розумію. Якщо вона тільки розроблена, ми ще не отримали, а вона вже продається на ринках, в тому числі у нас в Хмельницькому. Ну цього не повинно бути. А і ми говоримо про те, що у нас на сьогоднішній день ми по одній формі десь видали, десь не видали в частинах, і все. А другого комплекту ніхто не віддає. Тому я думаю, що на це треба звернути увагу. І ми маємо піднімати це питання, тому що нам звітують зі всіх каналів говорять, що ми забезпечуємо, ми виділяємо кошти. А де результат?
Результату немає. Тому, я думаю, треба змінити цю реальну, я би сказав, балаканину по чиновників на реальні дії. І все, і тоді буде все нормально. І на контроль. Якщо можна себе думати. Знаєте, перший раз я служив в строкову службу, мені тоді було 18 років. Я тоді, напевно, що за Радянського Союзу, я сприймав ту обстановку, яка була в армії, як реальність. Другий раз я попав, вже мені практично 50 років. І, знаєте, зайти це вже зовсім дивиться іншими очима. Мені здається, що в армії потрібно більше до керівництва, до управління армії. В таких напрямках повинні залучатися цивільні люди. Те, що стосується бойових дій, бойового навчання, це все це зрозуміло. Це питання військове, це питання стратегії, це питання підготовки, тактики, це все. Але все, що стосується забезпечення, все, що стосується логістики, це все, харчування, все інше, я думаю, що там повинні більше працювати цивільних, людей більш комунікабельних, не заангажованих цими військовими рамками. Є так, відставити це все. Повинна бути людина, яка думає, чи людина прагматична. Тому що, кажу, в такому віці, коли приходиш в армію, ти бачиш це, що воно не відповідає реальності, воно не відповідає дійсності. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо нині про шосту хвилю мобілізації, яким чином варто до неї підходити людям, які отримали повістку, вони готові йти? Їм і їхнім родинам треба бути готовим ще й фінансово для того, аби людина, пішовши туди захищати рідну землю, повернулася здоровою, живою, не калікою. Чи треба ще мати додаткове фінансування, чи все-таки на сьогоднішній момент, вже на шосту хвилю, є необхідний хоча б мінімум для забезпечення? То, що стосується нашого підрозділу, я можу сказати, що людина може прийти непідготовлена. І цю людину вже підготують для виїзду на бойові завдання. Це елітні війська? Так, так. Я думаю, що це так. А наскільки я спілкуюся, я сьогодні спілкувався з волонтерами, він мені розказує. От волонтер сьогодні мені говорить, що дзвонить наш земляк, відбувалися бойові дії, гаради накрили, машини згоріли з амуніцією. От ми носимо його форму, ми чекаємо його дзвінка, коли він скаже, на яку він нову пошту, ближче до якого відділення буде, щоб ми йому передали пошту. Тобто, розумієте, в армії ще цього немає. Я думаю, що в інших військах. В інших родах військ? Так, в інших родах військ це є проблемою. Тому що, кажу, наш підрозділ забезпечення. Менше може забезпечення такими дороговартісними приборами, це все це ще покладається на плечі самих військовослужбовців, які більш зацікавлені в своїй безпеці. Нинішня перша хвиля, друга, третя хвиля, тепловізори, необхідна техніка, оснащення на сьогоднішній день. Чи держава забезпечує, чи все-таки знову вже лягає на плечі громадських активістів, громадських організацій, волонтерських рухів? Да, сьогодні можна сказати, я вам скажу так, не в повному обсязі, і дійсно, знову таки, якби не народ і волонтери, звичайно було б боротися з ворогом, а ви прекрасно розумієте, що спочатку це були, скажімо так, як ми кажемо, сєпари, які були також не підготовлені, а сьогодні, коли заходять і масово заходять після підготовки в центрі підготовки в Ростову-на-Дону, заходять дійсно, чи це ветерани, чи це контрактники Збройних сил Російської Федерації, то ви розумієте, що це вже військові, які мають певний досвід і які підбирають такі, які мають певний досвід в бойових діях. Тому, звичайно, це вже стає з ними важче і боротися. І треба розуміти, що якщо ми знаходимося на передовій, на блокпості, і це не означає, що якщо дали тепловізор як засіб, чи ті самі рації, які сьогодні на сьогоднішній день, це також проблема. І до нас звертається неодноразово, і в тому числі і сьогодні до нас звернулися про допомогу щодо надання рацій мінометному підрозділу 24-ї бригади. І ми будемо також включаємося цим, зрозуміючи, я розумію, що таке зв'язок при виконання бойового завдання, і це дійсно дуже і дуже потрібно. Але якщо ми говоримо то про сьогоднішній день, то це питання не вирішено, тому що знову таки військові звертаються до волонтерів, тому що виходить, що його там
на сьогоднішній день не забезпечені. Тобто ми маємо ілюзію активної діяльності, разом з тим діяльності саме ми дивимося телевізор, і на сьогоднішній день всі ми дивимося, коли показують бойові дії. От зверніть увагу, на сьогоднішній день є новий піксель, який вироблений по статутній формі, яку якби всі підрозділи отримали, а хлопці сьогодні воюють, танкісти в камуфляжі «Дубок», який був виданий ще ого коли. Я хочу сказати, що дивіться, основним прибором, який відповідав за безпеку нашого підрозділу, це тепловізор, один основний. І цей тепловізор ми отримали завдяки нашій організації за конкретні справи. Це ті кошти, які зібрала наша громадська організація, закупила. Він дороговартісний, це майже 4,5 тисячі доларів коштує. І оцей єдиний тепловізор, який це саме основний прибор, який забезпечує. Тому що вночі ми не маємо очей, інших очей, і забезпечити безпеку підрозділу іншої можливості немає. Це тільки робота з тепловізором. Це тільки ми в тепловізор можемо побачити, хто до нас наближається, хто до нас відходить. Основна функція підрозділів, як ви кажете, даних, це ми, як кажуть для нас, це ми нічні. Тому всі практично бойові задачі ми виконуємо в основному вночі. А їх не вистачає? А їх тому і катастрофічно. У нас залишається буквально кілька хвилин до завершення. Ми виходимо в ефір напередодні Дня Незалежності. Що би ви побажали людям, які нас сьогодні дивляться? Насамперед. Людям, які знаходяться, давайте їх поділимо, люди, які там, і люди, які тут. Людям, які там, здоровими і щасливими повернуться. І для того, щоб це якнайшвидше закінчити. Люди, які тут, щоб вони відносилися з розумінням до тих людей, які зараз там. Віддали їм належне, віддали нам честь. Хто психологічно, хто матеріально, їх потрібно ще на даний момент підтримати. Пане Андрію. Ну, я би хотів також розділити це, але хотів би звернутися до всіх людей, дійсно не залишатися байдужими і не звертати увагу на інформаційні такі блокування, інформаційну війну, яка йде в тому числі і наших каналів. Ніякого перемир'я нема і його не буде, тому що є реальна агресія з боку Російської Федерації, і поки ми там, доти вони будуть стояти. А всім хочу побажати в першу чергу це мирного неба і рідної землі під ногами. Дякую вам, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Будьте небайдужими, думайте, аналізуйте і робіть висновки. Побачимось незабаром.